Замість небезпечних східців – комфортні. Відтепер, підіймаючись до дитячого поліклінічного відділення, що на вулиці Коновальця, його пацієнтам не доведеться перейматися за власне здоров'я. Нині тут цілком впевнено ходять матусі із малюками, зручними сходинками човгають діти та простує медперсонал. Однак ще кілька тижнів тому ці сходи радше нагадували руїни, а пандуса й взагалі не було. Коли закінчилася зима, у нас постала така нагальна проблема зі сходами. Так як зима була важка, і сходи понищилися. Значить, дітки і мами з візками дуже важко було по цих сходах підніматися. Це є дуже важливо для мамів з візочками, з маленькими дітьми, а також для наших дітей-інвалідів, які також у нас обслуговуються у відділенні. Із проханням про допомогу працівники медзакладу звернулися до місцевих депутатів. Ті людей почули та облаштували для лікарів, батьків та їх малечі комфортні, а головне – безпечні умови. Є проблем багато, але треба вибирати основні і десь їх вирішувати. Ми спільно з Олегом Постяком, депутатом міської ради, і я своїм за свої власні кошти приватні. Ми допомогли цьому педіатричному відділенню, зробили, відновили повністю сходи, тому що вони були зруйновані. Ми зробили нові сходи і зробили пандус для заїзду колясок, щоб відповідно, якщо йде дощ або сонце світить, щоб можна було колясочку поставити біля цього приміщення. Працівники педіатричного відділення сподіваються і на подальшу співпрацю із депутатами. Мовляв, хотілося б бодай частково оновити матеріально-технічну базу медзакладу.